йде. О, тут. Там до роботи голими руками. Ось такого. Йду. Стрибай сюди. До мене все йде. О, тут. Ща мені, хлопці, ща. Дуже ща. Тихонько. Він агресивний, він так може собі мені дається, а другий не бляється. Останній раз подивлюся на те все, що так вірно кохав. Тишина на пероні стояла, вітер коси твої колихав. І в останній раз мою дівчину
пригорнув, поцілував. І останній раз свою дівчину пригорнув, поцілував. Тишина на пероні стояла, вітер коси твої колихав. І в останній раз мою дівчину. Якби то не нагадав про цю війну, тільки наших дітей пішло. Ой. Щоб родилося жито пшениця і всі пашниці. Солома горіла там на горі, солома горіла, там дівчина вечерю варила, там дівчина вечерю варила, на ліжку закрила. Та так не прийде. До 22 утра не здає. Проходить там у неї трошки, але яблуко не тліє. Далі. То грушка видів. Ні, не грушка. Це вкусно. Вкусно? Вкусно. Вкусно. Голосові стоять і далі.
Заставив мене.
ж треба, аби висохли, згрібати палити, за худоби не має. А ти кафешку не знімала так. Там є квіти. Та може буде, бо їх ще не було. Та їх ще не було, але вони зараз може бути. Угу. Так. Є. Бо це більше. О, це було зараз зробило. Та під Львівським замком старий дуб стояв, під
тим дубочку партизан лежав. Трошки устав. Теж бісер. Бісер, що. Дуже незвично. В Карпатах багато запахів. Ну. Я заміж виходила, то вже. О. Це вдягли футболку. Буду бета. Все, я вас побила, не будете. Ну, З це Харчина. як дідово Харчина ми ходили там, ну. О. Це робила саме. Що це саме? Крючку. Гарно. Дуже больна. 8, ну не було не 8, 7 минуло, а 8 ні. Робиш собі ремонт, а потім раз. Вода пішла. Дуже гарно такі. Але Австрія, це сюди. Але нічого не поспали. Это у них кілька яблук тут же это не проходит. Що, Вовка? Давай, вийдемо по таверу. Ідемо з вами. Щоб добре би горе не було. Поїде. Зійшов? Так. Дентист. А потім його висушуємо, трошки прибутуємо. Так, зовсім ні.
яблука хапнуло. А то каленка, та друга, що збере, наприклад.